першій частині ви теоретично таку слухали, не знаю, все ви збагнули, не все, все зайшло чи ні, але зараз ми спробуємо використати більшість того, що показувала і розповідала Маргарита в нашій другій частині. Тобто ми зараз будемо робити реальний лайфкодінг. Як він піде, ви побачите, і ми теж побачимо. От, де ми будемо, в общем-то, використовувати ті фічі. Це буде не дуже складний, тобто код, але я сподіваюся, що ви побачите, як легко можна почати писати на Kotlin. Ми будемо працювати по TDD, тобто нам необхідно буде тестувати. От, TDD буде чия чи Маргарита писати тест, ось, а потім хтось з нас його... Це ми використаємо таку технологію в TDD, як пінг-понг, да. Де одна людина пише тест, тест червоний, друга робить тест зеленим і пише наступний тест. Тобто ось так такий і передає. Парне програмування. Можна робити різні, якби, не підлянки, але можна намагатись написати такий тест, щоб всю функціональність заімплементував ваш колега, а ваша функціональність, типу, там, return... Да, нуль. Смотри, тест нельзя, да? Ні, можна, можна, можна. Ось, ну ви побачите заодно, як в принципі по TDD можна працювати. І так, що ми будемо використовувати для тестування? В принципі, так як Kotlin повністю сумісний з Java, ми можемо використовувати звичайний JUnit і всі тестові ліби, які в нас є в Java. Так, да, так, да, да. Все те саме, навіть той самий Makita можемо використовувати. От, але у Kotlin є своє бібліотека для тестування Kotlin Test, якою ми будемо користуватись. Там є дуже гарні матчери. Ми їх подивимось і будемо використовувати. Крім Kotlin Test, ще є така бібліотека для тестування Spec. Називається це те, щоб показати, що не тільки Kotlin Test єдиним, а вже є інфраструктура для того, щоб ви могли різного типу тести писати. Загалом Spec дуже корисно використовувати, якщо у вас behavior driven development і вам бізнес приводить такі там фічі файли, наприклад, то воно дуже гарно мапиться в Spec, можна їх прямо використовувати. Це як JBehave, наприклад. Yeah. Ось, ми також будемо для мокінгу використовувати Makita Kotlin, щоб мокати Twitter. І я хотів ще показати... Makita Kotlin – це той самий фреймворк Makita, як звичайний, просто екстеншн для Kotlin. Тому що через нюанси, які є в Kotlin, не все, що є в Makita, добре працює в Kotlin. Ну, там, наприклад, keyword when, ще різні речі, і воно все дуже негарно виходило. А в екстеншені Makita Kotlin це все пофіксили. От, і ще хотів звернути вашу увагу на такий теж фреймворк для мокінгу. Він, в принципі, заміняє Makita Kotlin mock-k. Чим він такий вартий уваги? Тому що його розробив хлопець з України. Він зараз живе у Польщі, працює на ЄПАМі. Совпадіння, да. От. І раджу його попробувати, а власників Morning Lohiku його запросити сюди виступити. Як його звати? Олексій Пилипенко. От. Ви можете набрати MockK і одразу знайдете його GitHub. Взагалі була одна цікава ситуація, коли там у вас є на GitHub репозиторії якісь з Kotlin, і, наприклад, ви використовували Makita Kotlin, а багатьом приходило від нього повідомлення, і навіть відкривав такий реквест, що ось я розробив такий фреймворк, використайте, будь ласка, там подивіться на нього. І ну, так ми, в принципі, з Андрієм, да, про нього і дізналися. Да, замініть свій Makita Kotlin на мій фреймворк. От, не навязчиво так. Да, да. От. Так, що ми будемо імплементити? Ми будемо імплементити Twitter Wall Backend, який буде робити наступні речі. Перше, що ми зможемо зробити, ми можемо засабскрайбитись на певні хештеги Твіттера. Потім ми будемо хотіти закешовувати 10 останніх твітів. От, і щоб їх потім відображати на нашому твіттер-волі. Потім, якщо нам твіти будуть подобатись, то ми їх будемо ще ретвітити від нашого аккаунта. Ну, і щоб демонструвати вам цей закешований твіттер-вол десь останніх твітів, ну, ми будемо, підключимо лайтовий веб-сервер Javelin,
І будемо повертати їх у вигляді JSON. І у кінці демо, сподіваємось, ви всі зможете перевірити, як воно працює. От, ну, давай працювати. З чого ми почнемо? Ну, в принципі, тут, щоб працювати з Twitter, мабуть, треба його API знати, з API треба що розбиратись. Що не треба знати, це як писати кеш. Ми зробимо такий собі примітивний кеш у вигляді bounded buffer'а. Ось, який буде зберігати 10 елементів, ми будемо його додавати, і він буде затирати. Ну, почнемо, давайте, з нього, тому що все одно нам його використовувати. Тобто, що ми створюємо? Ми створюємо Kotlin клас, і його так і називаємо. Bounded buffer. От. Ну, так, і давай, як тут у тебе воно збільшується? Ось так. Ну, і, в принципі, одразу можемо створити для нього... Ой, тільки я з твоєї клавіатури... Значить, коли ми десь, ну, я півроку тільки почали працювати з Kotlin, і от, ну, хотілося, як в Java, створив класи, можна одразу в тестовій папці, в тому самому пакеті створюється клас в тестовій. І в Kotlin, як воно все працювало, воно просто запхало цей тестовий клас в той самий файл, де ти зараз. І це трохи бісило, бо доводилось ручками це все створювати. От зараз ОДЄ все пофіксили, і воно створює вже більш-менш нормально. В тому пакеті, в тестовій папці. Create buffer. Давайте так назвемо тільки наш... Тільки через U. Да. Ну, ми ж програмісти, нам ще знати англійську. Так. Ну і давайте тут так само ми для першого тесту будемо використовувати GUnit, щоб показати, що він працює. Ось, і тому перший тест у нас буде з GUnit, а далі ми вже перейдемо до іншого. Ну і що ми робимо? Ми і створюємо наш bounded buffer. На продакшені я б не радила міксувати різні фреймворки, типу GUnit і Kotlin Test, але ми тут більше для демо, щоб показати можливість, що є і таке, і таке, то у нас буде мікс такий. Bounded. Вона має... О, да. Ну, я б... да. Красава. Я б футболку дала. Я б футболку дала за такі. Ну, перевіряємо, що він у нас... Що він у нас буде запускатися. От. І, в принципі, я маю писати тест до того, поки він не стане червоним. Ну, давайте, цей в нас вже запустився, що його можна зробити. Bounded buffer в нас має бути якогось дефолтного сайзу, with size. Ну і давайте спробуємо написати його сайзом і запитати в нього, який в тебе є сайз, да? Тобто створюємо змінну і будемо питати, що у нашого bounded buffer через assert equals спочатку. Assert equals. Ось, що в нас bounded buffer size. Size це буде не метод, а звичайна змінна. Спочатку expected, а потім actual. Да, я просто спочатку написав. Допомагає. Тобто bounded buffer у нас буде 10. А size ми ось зробимо, потрапляю. По DDD я бачила різні підходи. Дехто зупиняється, коли тест не компілюється. Да. Але ми більше за такий підхід, що тест має компілюватись і падати саме з тої причини, ну, щоб, з тої причини, яку треба заімплементити. От, ну і запускаємо. Червоний тест в плані не просто червоний, що там якийсь ексепшен тест через неправильно написаний, а в плані, що він має не проходити. Ну давай фіксі. А що в тебе там в тесті? Він в мене дефолт сайз. Нього має 10? Да. А, ну я зараз тобі напишу, це дуже важко, мабуть. Я навіть не знаю, як це написати. Ну спробуй. А чому ти в аргумент конструктора не додав? Ну, а навіщо? Ну, давайте зараз ми зробимо по-трушному TDD. Спочатку запустимо, що тест зелений. Так, да, ви побачите, що дійсно він працює. А потім я зарефакторю. От.
Да, бачите, яка я молодець. Я ж просто не хотів код писати, воно я написав size, ну воно мені створило size і все. Навіщо ладно, мені... ладно, не виправдовуйся. Ось тепер ми переходимо до фази рефакторингу і згадаємо про дефолтні значення параметрів. Так, да, ось тут ми використали primary конструктор, використали дефолтне значення. Красота, правда? Можна ще в один рядочок це все написати. Так. Да. Тобто ось так от. До речі, ви помітили, що це якби об'яви класу, але ми опустили фігурні дужки, то можна їх написати взагалі, якщо в них нічого нема. Це буде валідний код. Ну давай, пиши мені тест. А до речі, що ви рефакторите? В принципі, сума ж суть без тест-девелопменту. Ні, основна суть, якби те, щоб код в кінці був читабельним теж. Це спочатку на першому кроці ми пишемо, аби працювало, аби проходило, а потім вже остання фаза – це рефакторинг. Причому не остання фаза всього, а після того, як ми озеленіли тест. Так, там же ще він ітеративний процес, і там є три етапи – red, green, refactor. Тобто тест спочатку червоний, потім тест зелений. Потім рефакторинг. Потім рефакторинг. І знову тест червоний, тест зелений. Рефакторинг. Create buffer size. Ну, давайте, я... доведеться писати тобі якийсь тест. Ну, як ви думаєте, можемо створити буфер з сайзом мінус 128? Я думаю, що це буде якось неадекватно, тому я вважаю, що ми маємо кинути якийсь exception. Ну, так. Тобто... тобто ми зараз подивимось, як можна використовувати матчери, які проводить нам Kotlin тест, для того, щоб гарно писати exception, перехоплення exception. І на відміну від Java, від JUnit, де ви не можете якби, читати меседж, який повертається, хіба що в try-catch його потім звідти вицарапувати. Ось ви побачите, як в Kotlin це можна зробити легко з допомогою Kotlin теста. Там є rule expected exception. Ну, да. Ось. Для цього використовується shoots row. Да. Ось, в який можна параметризувати. Типом очікуваного ексепшена. Так, ну мені в лінкі створювати новий ексепшен, тому це буде legal argument exception. Ось. Ну і далі ми вставляємо той код, який нам необхідно сюди передати. А чого мені подобається? Прибери вал. Да, ось, і все інше прибери. Нам це не потрібно для тесту. А, нам це не потрібно, так. Да. Ось, тому це прибери. І тепер, що ми очікуємо? Який меседж від цього тесту має бути? Не тесту, а ексепшена. Дивіться, ми використали shoots row, меседж і should be. Ну, який ми меседж хочемо? Ну, should be positive, чи якось could not. Create bounded buffer. Buffer. Та давай... давай. Щоб мені потім це не все не перенабирати в ексепшені. Бо я ще 10 помилок зроблю. Так ти походу. Ж можеш копі-пейстити. А, ну добре. Ну копі-пейст наше все, так? Да? Ні, ну ладно, що там. Ага. От. Моя клавіатура не слухається. Не слухається. Так, давайте перевіримо, що тест червоний. От. Ну і далі його вже будемо... я візьмусь за нього так. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно зробити, перейти, перевірити, чи якщо в нас наше значення сайзу буде від'ємним, то ми кинемо exception. Де це робити? Ну, звісно, в блокі нестатичної ініціалізації NIT. І так і пишемо, if size буде меншим або дорівнювати... меншому дорівнювати. А з нулем ми не можемо створити? А навіщо нам нульовий буфер? Це вже не негатив. Це вже не негатив. Ну, ладно. Якщо не хочете. Да. Ось. Throw. І тепер... а, я забув твій меседж скопіювати. От. Ой. Я його копі-пейст наше все. Full screen вимкни, будь ласка, щоб люди все бачили. Full screen.
Давай, ми тут, щоб тести теж запускатись. Нам це, ми багато коду писати не будемо. Я вже кажу, фулскрін зроби. Просто в TDD, ну, коли у вас парне програмування, у вас тільки одна людина може бути за кібордом. От. Ну і тепер, я сподіваюся, він пройде, да? О, бачу. Чудово, пройшов. Ну, тепер я тобі буду писати тест, да? Краще перенести на рядочок. Да, ми краще переносимо цей на рядочок. От. І вирівняння. Він виконується як виписна конструктор? Він є так само, як в Java, запускається в конструктор, і спочатку викликаються конструктори суперкласів, потім цей блок init, ну і всі блоки на статичній ініціалізації, а потім саме тіло конструктора. Все так само, як в Java. Якщо, якщо декомпільнути, то буде те саме. Так, що нам ще? Якщо ми передаємо цей сайт в конструкторі, і ми перевіряємо init блоки, то тоді, може, цей сайт не присвоїться внутрішній зміні? Ну, де він не присвоїться? Ну, він в нас вилетить exception. Він не присвоїться, бо exception не буде створений взагалі об'єкт. Об'єкт. Ти до об'єкта не зможеш достачатись ніяк. Так, ну що далі робити? В принципі, з сайзом з нулем ми не будемо возитись для скорочення. Але це не цікаво. Ось тому, що ми далі робитимемо? Далі, мабуть, буфер маємо туди додавати значення, де й перевіряти, що ці значення повертаються. Ну, давайте спробуємо. Ну, ще ми можемо написати. Ладно, ми його не будемо писати, тому що в нас expected так є. Ми будемо додавати значення. Add value to... Зараз у нас там нічого немає. Да, да. Нічого не може потрапити. Ні, якщо головну передати... Ні, ну, у якості сайза? Ні, ми не можемо, тому що це не nullable. От. Тобто null не можемо. Ти неправильно назвав. Що ти написав тут? Ад. Ну, яка різниця, чи 2D, чи 2A? От. І що ми хочемо робити? Ми хочемо туди додавати елемент. Да? Елемент нехай це буде стрінг. От. І що ми будемо очікувати? Ми будемо очікувати, що у bounded buffer values. От, should be, це ми теж використовуємо вже матчери. А ми показали матчери? А ми зараз їх в процесі вивчимо. Ми використовуємо матчери, а людям не показали. І list of у нас буде складатись з одного елементу, це A. От, ну, що зробимо, нехай нам IDE сама все згенерує, create, і що тут, воно щось хоче? Ну, треба щось повернути. Ну, давай, я тобі поверну, тобі to do, да. To do. А цікаво, що в Kotlin можна написати так to do. От. І воно буде компілюватись. Да. Але якщо це якщо ви не хочете писати багато коду. До речі, в скалі можна три знаки питання. Да. Ну, давайте запустимо тести. І перевіримо. Ага, він. Ні, це просто він останній тест не запускав, це він не всі запускав. Ладно. От, ну. Як цей плагін називається, який шорткат показує? Кей-промотер. Бачиш, Андрій, ти хотів, щоб ми його відключили, а люди дізнались про його існування завдяки цьому. І насправді він дуже жахливий, дуже старий, туди ніколи, ну, вже давно не контриб'ютять, але він настільки жахливий, що змушують тебе вивчати ці, щоб ти не бачив, бо воно бісить. Але мені подобається, коли люди беруть мій ноутбук і отак от мучаються. Так, ну давай імплемент. От ти щось говори, а я буду імплемент. Да. Так, ну, яким чином ми його заімплементимо? А що там треба повернути? Ну, скоріш за все, ліст. Ну ок, ми ж по TDD, ліст. Ну давай, ну ти як завжди не хочеш працювати, да? Ну да, я майже менеджер. Да, все делегуєш. Ой. Головне, не відключи
QuickTime. Інакше потім ніхто не зможе подивитися. Що, спрацює, думаєш? Ну, подивимось, якщо не спрацює, то... Ну, це... Працювало. Ладно. Так що, мені треба тест написати? Так, пиши мені тест. Так, дивіться. Але ж ми хочемо створити bounded buffer, тобто він має бути обмежений якогось сайзу. Тому давайте подивимось, що він реально їх обрізає, що він старіші дані кудись діває. Ось, тому ми будемо додавати декілька значень в наш буфер. І перевіряти, зробимо обмеження на його розмір невеличкий, там два елементи. І будемо перевіряти, що він, по-перше, буде повертати ті значення, які ми йому передали, різні. Ну, а по-друге, що він буде їх обрізати. Так. А тепер... Тільки ти три рази маєш викликати. А, давайте. Мені було щось писати, давайте так. А, точно. Три рази ед. Ну, ладно. Ми вирішили такий ідей. Ось. І що в нас має бути? Ей-ей. Да. Ну, очевидно, чому. Тому що в нас був обмежений двома, ми додали третій, і перший має вилетіти. Як ми в цьому тесті дізнаємось, який вилетів? Да. Давай заміни на ABC краще. Ну, це ж просто... мені доведеться потім імплементувати. Ну, а, ну реально добре. Просто насправді ми хотіли зробити це в два етапи. Ну, спочатку просто його обмеження зробити, а потім, щоб воно повертало їх правильно. Ось, але, то... в принципі, якщо хочете ускладнити андрієві задачі, то я тобто ми його ще маємо повертати в reversed order. А тобто... чому в reversed? Тому що в нас якби Twitter wall працює, тобто ми хочемо показувати стіну. А в стіні що? Те, що найновіше, воно зверху, те, що найстаріше. Да. Тому нам треба повертати в зворотньому порядку. Ти тільки тут. Ой. А тому... то пишеш мені неправильні тести. Вибач. А потім і видумувай їх. Тобто в нашому випадку нам треба повернути CB, причому в порядку, саме в такому порядку, бо найновіші мають бути першими. Ну, насправді тут... Тепер мені задача має вже все заімплементити. Ось не треба, коли ви пишете по DDD, такі складні тести людині давати писати. От, ну ладно, що ми будемо робити? Як ми це будемо робити? Ми створимо, звісно, якусь змінну, да? Назвемо її buffer. Ви знаєте, як картинка є в інтернеті, як намалювати сову, і там таку гарну. Да, там, да. Малюєш кружечок, це голова, малюєш овал, це туловище, а потім малюєш все інше для сови. Ось. І там ще така гарна сова. Це буде в нас mutable list стрінгів. Отак ми створили, типу, add values і values. І що ми тепер можемо зробити? Ми зараз можемо перевіряти, що, ну, по-перше, як ми будемо в нього додавати, ми будемо в цей buffer додавати просто використовуючи add, тут замість s в нас буде текст, якийсь текст. А у нас стрінги. Будуть стрінги. А навіщо нам інші? Ну, це ж твіти будуть. От. І що тут будемо робити? Тут будемо, по-перше, повертати. Тепер ми можемо не вказувати явно тип. І тепер можемо повертати бафер. Але коли ми повертаємо бафер, ми не хочемо, щоб в цей бафер хтось вносив зміни. Тобто таким чином ми порушуємо інкапсуляцію нашого класу. Тому ми повертаємо S. Зроби його private. S-list зробимо. Buffer, а, to-list, ось. To-list. Ось, це значить, він повертає to-list. List. To-list, так. Ось, це значить, він повертає mutable list. А метод S-list теж питає? А тут нема методу S-list. А тут нема методу S-list. Тут тільки to-list. Так, тут нема методу S-list. Ще? Ні, нема. Ось ту ліст. І через те, що ми хочемо, щоб він повернувся в зворотньому цьому, ми його повертаємо як reversed. От.
Криворсет. Тепер наш... Стек, темпові даних стек, щоб зразу закинув її. А що саме? Замість буфер, колекцію, там стек. Та це вивчати треба. Ми навіщо? Ми самі все заімплементимо. Да. Ось тепер нам треба вирізати туди щось. Ось тому, що ми перевіряємо? Ми перевіряємо if size, який в нас є, дорівнює buffer size. Як приємно дивитися, як інші люди працюють. То, що нам треба зробити. Нам треба з цього бафера видалити той елемент, який в нас на першій позиції, на нульовій позиції. Нуль. Да, нуль. Так, але чому... А, то long, а то int. Навіщо ти зробила це лонгом? Ми не будемо це лонгом зробити, ми це зробимо інтом. Навіщо? Ми не будемо стільки твітів зберігати. Тому нам ін підійде. Big decimal. Ну і зараз перевіримо, чи все проходить. О, все проходить. Ну як, bounded buffer реалізували, да? Ось. Тепер перед тим, як ми перейдемо, тепер що ми будемо робити? Тепер ми почнемо реалізовувати наш Twitter wall. Ось, Twitter wall в нас буде... Що я себе робиш? Ctrl-K. Да, я просто на твоїй клавіатурі не завжди розумію, куди мені тапати. А що ти зараз робиш? Я пишу Twitter wall тобі. А ти вважаєш, що ми вже закінчили з bounded буфер? В принципі, я з ним погоджуюсь, бо він же все робить, що нам потрібно, і все протестовано. Тому ми переходимо до наступного кроку. Наразі ви бачите, що ми все робимо не в порядку, як ми вказали, а в хаотичному порядку, бо ми спочатку робимо те, що знаємо, як робити. А потім те, що як не знаємо, як робити. От. Для тестів, для Twitter Wall ми будемо використовувати вже не JUnit, а таку штуку, як FunSpec. Ні, ми будемо використовувати Kotlin Test Framework. Да. І в Kotlin тесті можна писати різними способами. Там є, ти наслідуєшся від різних спеків. Спек – це тільки обгортка, як ти пишеш тести. Тобто в одному випадку ти пишеш тест через метод тест, тобто тест, якесь назва його, і потім тіло. А якщо це шут спек, то ти маєш писати шут, і тоді, коли ти хитераниш, то всі тести будуть починатися зі слова шут. Ну і там є різні behavior spec, там доступні ще якісь методи. Це просто від того, що тобі треба. Ось, ну і... в принципі, достатньо фан-спек. Тому ми можемо тут тепер писати будь-що. Як, ну, хто з скалою працював, там знає скала-тест. Схожа штука. Спекс 2. Да. От, ну і що ми будемо робити? Перше перевіримо, що він в нас є. І компілюється. Нічого не викидаємо, дав байткод. Ось, основна завдача, яку ми хочемо робити, щоб він підписувався на певні хештеги. Ну, тому і будемо передавати сюди хештекс. Хештекс. От, це буде списочок, який складається з різних хештегів. Ну, наприклад, на що ми хочемо підписуватися? Morning at Lohika. Да, Morning at Lohika. От, morning at... Що ти написав? At Lohika. Ну, давайте, які ви ще хештеги хочете? Та не треба, мені і так багато писати. От. От. Да, хештегів більше, ніж коду доведеться писати. Ось, Twitter wall у нас є. І перевіримо, єдиний недолік цього спеків, що ви не можете окремо тести запустити. Тобто, бачите, ми можемо або всі запускати, або ні. Так як цей тест працює, в принципі, нам він буде корисний. Тому що ми зробимо? Ми зробимо зараз негативний тест. Я для неї зроблю негативний тест, в якому ми не можемо задати пусті хештеги. От. А. Should.
Ну, тест? Так він пройшов, так. Да. Ми ж створили. Ну, ми просто підписалися на хештег. Так, так. Да. Хто у нас текст, так? Да? Текст. Що ти пишеш, що текст? Я пишу not be empty. Empty or blank. Ого. Ой. Так не чесно. Це через A. Через A. Окей. І що ми будемо намагатись створити? Ми будемо намагатись створити такий порожній списочок, сюди передати, і використовувати ту саму... Що в смислі порожній? Ти ж бланк написав. Ну, порожній списочок, так, бачиш? Тоді empty. Тоді ну, бланк, empty, тест. Ну, окей. Бланк – це інший тест. А, да. І тут будемо повертати той самий... А ми... Захотіли задизайнити наш API таким чином, що якщо в нас приходять в порожній списочок хештегів, то ми кидаємо exception. Не сказала б, що це дуже гарне рішення, але... Ну, що є. Що маємо, то маємо. Андрій вирішив так. І в нас should be меседж, який в нас має бути... Так, ми зараз його маємо імплементувати. Тільки коротше, бо мені не треба було написати. Empty. Ага. Це якраз дуже зручно для логів писати error. Так, ну, да. перевірити, що він не запускається, верніше, не проходить. Ну, я би перевірила. Да. Раптом повернула. Раптом IDE вже вам згенерувала. Так. Да. Шкода, що IDE не вміє генерувати код по тесту. Ну, це наступна ідея стартапа. А реально, це ж ідея для стартапа. Ось по тесту воно бере і вам генерує. Тут шутка інфіксна функція? Так, да, це та сама інфіксна функція, про яку Маргарита розповідала. Так, да, всі... багато чого да, через інфіксні да, функції. Так, і всі ці матчери, вони її використовують. А що, ми прямо створити не можемо? Так, да? Да, ми, якщо при створенні, то воно... Ну, знову, нас... якщо при створенні, то знову використовуємо наш улюблений блок init. І що ми кажемо? If text. Дуже добре, що тут є дуже багато цікавих екстеншн-методів. Із empty. Ну, із empty є в Java, але там є ще багато цікавих. Ми на них ще подивимось. Да. Ага, ой. Що там у нас? Illegal argument. А який в нас там був empty text, так? Да, якщо я його правильно написав. І then блок, якщо фігурні дужки взяти, то просто буде як блок чи як лямбда функція? Де, що ти маєш? Якщо if взяти сров, наприклад, фігурні дужки. Це if. Так, як в Java. Тут це як в Java. Ось так, так. Ні, це... Це не лямбда буде. Це конструкція, так, це конструкція. Тут не треба в кожній фігурних дужках бачити лямбду. От. Ну, я сказала, треба. Ну, тепер люди всі підозрюють, що тут усюди лямбда. Ні, давай. Ну, такі конструкції, да, вони як в Java. Я маю на увазі, що інші речі, де ви бачите фігурні дужки в дивних місцях, то... Давай... Да, давайте трохи швидше, бо... Тест писати. Давай ти мені тест пишеш. Давай ще перевірю, що все проходить. Та вже проходить, аж перевірив. Коли ти встиг? Ну, поки ти розповідала. Так. А зараз дивіться. А насправді, коли ми плануємо працювати з якимось API, треба його трошки почитати, трошки знати. Ну от ми почитали трохи про твіти FOG, яким будемо використовувати. В нього є дивна річ. А він не хоче працювати з бланк-тегами. Тобто, якщо там пробіл або купа пробілів, або там якісь таби, ну і порожні теги, але там одні пробіли. Він не хоче працювати, кидає exception. Тобто є рядочок нормальний і потім ще рядочок, який складається з пробілів. То він буде викидати exception. От. Так. Тобто зараз ми зробимо порожній рядочок, пробіл, один пробіл. Да, хватить же. Мені їх потім всі рахувати. Я ж буду рахувати, якщо там два пробіли, три пробіли. Що тобі рахувати? Ну, щоб цікавіше було. Так, ну, якийсь там бланк. Не треба бланк, я не зможу на різні ці викидати. Чого не зможеш?
різні ексепшени. Не зможеш, ну ладно. Пожалій мене. Ну добре. Але потім люди, які будуть логи дивитися, вони нас ненавидять. Ну, ми, на щастя, не пишемо логи. Ну, на щастя, це не... Це, на щастя, це не продакшн, кришн код. От так. Ну, він нас не проходить і... Ти знаєте, як на всіх доповідях, типу, ми да, зараз да, покажемо, да, але ви так не пишіть ніколи. Да. Ось, ну, що ми зробимо? На всіх колекціях в Sky, в Kotlin, це на кожну доповідь я скажу на скалу. Хоча я на ній не пишу ніколи, але чомусь я згадую про скалу. Ось, що ми маємо зробити? Ми маємо відфільтрувати. Відфільтрувати всі порожні о, або бланк теги. І що для цього ми зробимо? Ми викликаємо фільтр із not blank. Ось, перший. І запускаємо, і в нас все має пройти. Да. Ну, це не стріми. Дивись, да, я це не розказувала, але загалом да, в Kotlin всі колекції можна викликати, ті методи, які можна на стрімах. Але це не буде стріми, тому що воно з кожним етапом буде генерувати нову колекцію. А якщо вам критично, щоб це було ліниво, як в стрімах, то там можна використовувати або Java стріми, або секвенси з Kotlin. Там єдина різниця, я вичитала в книжці, що в секвенс він просто якось, якщо вона паралельна, то він гірше працює з цими потоками, воно менш оптимізовано чи якось тупіше. То якщо треба паралел стрім, то краще використовувати стрім з Java. Да. Так. Ну, що наступне? Але Тегір Вавлів каже взагалі да, використовувати паралел стріми, тому то таке питання. Да. Ось що, на що буде наш наступний тест направлений? Він буде направлений на API Твіттера, який не має сприймати ось, ось таких от тегів. Тобто, які є або порожні, або бланк. Так, в попередньому ось тесті в нас були тільки бланк-теги. Да. А тут очікуваним результатом в нас має бути потім, коли ми зараз перейдемо до Twitter API, що ось всіх цих останніх не має бути. Ось. І що ми будемо використовувати? Ми зараз трохи повернемось до, розглянемо до презентації і розглянемо, які в нас є Twitter API. Twitter 4G. Що він робить? В нас є така штука, як Twitter Stream, який ми можемо створювати за допомогою виклику інстанса. Насправді, Twitter 4G вже досить стара бібліотека, і якщо вам реально треба з Twitter попрацювати, то вже є якісь більш нові аналоги. Да. Просто на момент, коли ми це писали, він нам чомусь краще да, підійшов, да, але загалом там мені не дуже подобається, як він побудований, і ми ще побачимо, наскільки його важко недоліки протестувати, да, які да, недоліки, і які речі взагалі неможливо протестувати. От. І коли ми будемо, щоб нам підписатись на певний Twitter стрім, нам необхідно на Twitter стрімі викликати хештег, передати сюди набір хештегів. Якщо ми хочемо при цьому ще виконати якийсь екшен, коли буде приходити новий твіт відповідно цих хештегів, то ми можемо його ось сюди запхати. Ось в метод onStatus. Ну, давайте це використаємо. Для цього нам необхідно буде створити наступний тест, а саме, що subscribe, Twitter subscribe, Twitter subscribe for text. Да. Ось, нам необхідно буде створити для цього Twitter стрім, але ми його не можемо реально використовувати, тому ми його будемо мокати. Ось, що ми робимо? Ми будемо використовувати Makita Kotlin. Ми всі казали, як треба класно використовувати мокки, а самі будемо писати на Makita Kotlin. Да. Twitter стрім в нас він буде типу Twitter стрім. До речі, я вам скажу, які от основні проблеми були в Makita, чому все ж таки створили Makita Kotlin для Kotlin, тому що всі дуже, ну, в них в Kotlin є Wen, я вам показувала оператор. А тепер згадайте, що в Makita є така функція Wen, без якої якби досить важко жити, якщо вам треба щось мокати.
І для того, щоб вен був саме з макета, то доводилось його екранувати. І кожен раз, коли ви писали вен, треба було його брати в кавички. От. І розумні люди починали створювати інші функції, наприклад, whenever, і потім туди, що вона дорівнювала when в кавичках, але це було якось дивно. Yeah. І створили бібліотеку розширення Makita, Makita, Kotlin, щоб можна було від таких речей позбавитись. І загалом досить там було боляче працювати з моками, з налами, тому що Makita дуже багато де запхає нал, де в Котліні там буде помилки і на рантаймі, і дуже боляче з цим було працювати. Тобто ми мокаємо наш Twitter стрім, створюємо ще один параметр в конструкторі. Ось ідея розумненька, вона все зарефакторила. Завдяки іменованих змінних. Ось тепер, що ми можемо, щоб його кожен раз не викликати, перенести його сюди, цей мок. Бачите, все працює. І тепер, що нам далі необхідно зробити, нам далі необхідно перевірити, що коли ми підписались на наш Twitter-стрім, в нього на Twitter-стрімі викличеться метод фільтр, і в нього прийдуть ось ці теги вже з відфільтрованими значеннями. Для цього використовується, вам відомо вже, Verify з Makita, де ми вказуємо Twitter стрім, фільтр і передаємо сюди ось Twitter цей. Twitter приймає в нас варарк, то можна напряму передати йому. Да, напряму йому ми можемо передати ці значення. Чудово. Давай, чи тест пройде, чи ні. Треба перевірити спочатку. От. Ви фіксите тест, який не падає, це? Да, якось глупо. А в цьому фанспекі є якась before фанс? Є. Ні, там все є. Просто щоб ресетити, тоді мок треба. Да, там все є. Ми зараз зробимо так, щоб воно straightweight було. MVP. Як там? Minimal Working Product? От. Що ти тут зробив? Так, взагалі я дуже люблю тести з Verify. Бо дивіться тут. Де він тут? Тест. Бо Verify, що ми на Twitter-стрімі викликався метод фільтр, то без проблем давайте викличемо на Twitter-стрімі метод фільтр. Давай, викличе. Да, Андрій думає, що я зараз попадуся, я знаю, що він хоче, щоб я... Да, я знаю. Але я не попадуся. Twitter стрім? Ні. Фільтр. Варарк. І що в нас треба? Передамо їм хештеги. Але дивіться, бачите, у нас помилка компіляції. Чому? Ви пам'ятаєте, що в Java можна було замість вараргу передати масив. В Kotlin-і все трохи важче. Ось. Тому що, по-перше, треба взяти масив. Тобто ми маємо переконвертувати наш ліст. To typed array. Ось, масив. Але все одно не компілюється. В чому проблема? Проблема в тому, що там треба все ж таки varark string, а оце в нас просто масив. Тобто це посилання на масив. Коротше кажучи, я не знаю, чому вони не роздуплились, але вирішили, для того, щоб в тебе був варарк, треба написати. Дуже інтуїтивний такий оператор. Ось, його прям очевидно, що треба використовувати. Back to C++. Да. Знаєте, як back to USSR. Ой. Але я знаю, що Андрій хотів, щоб я зараз запустила тест і побачила, як він не пройде. Чому тест не пройде? Тому що тут ми фільтруємо хештеги. Але ж ось тут ми викликаємо знов ті самі хештеги, які спочатку були. Так. Тому що ми робимо? Ми беремо ці хештеги, виділяємо і створюємо нову зміну. Так, тобто нам з них треба виділити усі empty or blank символи. І якщо після видалення вони ще лишаються, щось лишається, то тоді ми його передаємо. Давай. Запустимо. Бачиш, це. Бачиш, Андрій, я не попалась. Молодець. Цього разу ти не попалась. В мене для тебе ще там є
інші. Що, вона не проходить? Якого біса? Попалась. Андрій, що ти написав? Я написав. Фільтр, твіттер, стрім. Not invoked. А чому він нас not invoked бив? А ми його викликаємо в нашому тесті. Я не знаю, що ти там за тест написав. Ну, викликаємо. Twitter wall. Twitter stream передаємо. Да. Ти хто пофіксить тест тому? Да, тому футболочка буде. Та ладно. Да ні, так би воно не компілювалось. Деякі... Та все проходить. А, все проходить. Це ідея тупіла. Якщо щось тести не працюють, то це все ідея. Так. Ні, ну ви ж бачили, так? Да? Да, да. Тут... Ну, пиши тоді тест мені. Ти знаєш, коли робиш доповідь, то оце, що могло піти не так, все завжди да, йде да. не так. А ідея перестає нормально працювати. Давай тест. Да, давайте писати наступний тест. А, ну що, ми засабскрайбились. Non-status. Тепер... Але, ні, чекай, ми виконали пункт, що ми засабскрайбились. Так, ми виконали пункт, що ми засабскрайбились, але нам треба зараз ще написати якусь екшн, що робити, ні, коли ми засабскрайбились. Ми не можемо повернути. А тепер давайте напишемо тест про те, що у нас викликається якийсь екшн. Тобто, щоб нам додати цей твіт в наш Twitter wall, ми маємо це десь написати. Де це ми можемо написати? Це можемо ми написати в методі onStatus цього нашого Twitter-стріма. Але в чому проблема в тестуванні цього методу onStatus? Ми не можемо перевірити, що він буде викликатись, тому що він буде викликатись не нами, а буде викликатись внутрішньою реалізацією цього Twitter-стріма. Як вона реалізована? Насправді там підіймається веб-сервер всередині, який слухає по HTTP, звичайному, потік з Твіттера. І якщо приходить твіт, то він його викликає. Тобто це такий, як екшен, викликається. Тому ми не можемо самі ініціювати цей івент зовні. Тому ми просто можемо перенаписати тест, який би перевірив, що ми цей onStatus використовуємо в нашому коді, і в ньому або щось є, або чого нема. Ну, верніше, що він просто в нас є, onStatus. Ну, насправді, якби це був такий реальний код, за який би нам платили гроші, то ми б написали end-to-end тести. Тобто зробили би якийсь тестовий аккаунт на Твіттері, який би щось твітив, і потім перевіряли, що ми щось з цим робимо. Да. Але оскільки це все зараз займе дуже багато часу і не буде вам дуже цікаво, ми вирішили, що цю частину тестування ми залишимо для мануальних тестувальників, які в нас сьогодні будете ви. Да. Тобто, що ми можемо зробити? Ми викликаємо метод onStatus, ось, але дивимося, що цей метод onStatus, ви це не бачите, але він повертає Twitter стрім. Тобто він повертає самого себе. Тому, щоб не плодити зайві методи, ми зробимо цей метод onStatus. onStatus прямо тут. І він приймає таку лямточку. Ну, ми не знаємо поки що туди писати, тому поки лишимо ось таким чином. Ой. От, давайте, щоб було все рівненько. Що ти зробив? Не знаю, це ідея твоя так робить. Ну все, як робить, так і є. Вона не вимагає, щоб в тебе змінні були довгі, але тест має проходити. Що ти зробив? Так, чи проходить тест? О, щось ми додали. Бачите, він не те, що не проходить, у нас всі тести тепер, половина тестів падає. Це чому ви маєте писати нові тести, а не модифікувати існуючі тести? Тому що, бачите, вони стали нам у нагоді. Бачиш, в мене є такий, був один такий колега, який... пофіксив один, теж зламав 10. В чому проблема? Проблема в тому, що зараз ми викликаємо метод onStatus,
А он статус має щось повертати. Повертати той самий Twitter стрім. А зараз він нічого не повертає. Чому? Тому що Twitter стрім у нас що? Twitter стрім у нас мок. І тому при методі onStatus він повертає null. Ось, що ми маємо зробити? Ми маємо викликати, що в нас onStatus. До речі, це ще одна з можливостей, щоб написати event, а можна написати це прямо в mock. От. І тепер ми хочемо повернути do return, будь здорова, із себе, правду кажеш. От. Ну і тепер все має запрацювати. Да? Давай, давай, працюй. От. Ось таким чином. Тепер, насправді, далі ми поки по тестам не можемо рухатись. Тому що в чому проблема, що ми тут маємо писати код, який буде додавати щось в наш бафер. Але ми не зможемо його протестити через тести. Тому що нам не можемо зараз зробити, ми можемо лише це написати вручну, цю функціональність. Да, Андрій зараз її напише, а тестувати ми її... Як ми його протестуємо або зараз, або в самому кінці, а ви всі будете щось писати в Твіттер з нашими хештегами, побачите, як і наш Твіттер. Давайте ми його на 5 елементів зробимо. Буде це все інтерпретувати. Ось. І що ми робимо? В buffer викликаємо метод add, і у статуса ми можемо викликати текст. Це, щоб отримати текст цвіта. І тепер, що нам ще необхідно зробити, нам необхідно додати ще новий метод fun_tweets, от, який буде повертати з нашого бафера values. Ну, якби цей клас у нас готовий, перед тим, як перейти до наступного, до ретвіту, ми давайте, щоб щось запустилося, щоб ви не сумували, і вже почали, може, щось писати, ретвітити, підключимо веб-сервер. Як ми його будемо підключати? Ми створимо новий... Тестимо на нього, звичайно, писати не будемо. Да. Ми створимо... що там? Twitter.json, да? Twitter JSON, який його буде повертати у форматі JSON. Як я казав, ми будемо використовувати такий веб-сервер Javelin. Хто знайомий з Spark, да, там? Є Spark Java, ну, да. А Javelin, він пішов звідти, ну, далі. От. І ще більш лайтовий. Да, ще більш лайтовий. Тобто, якщо вам нема необхідності в чому такомусь серйозному, в Spring Boot, наприклад, так. Чому вона в мене перестала збільшуватись? Бо це мій ноут, він слухається тільки мене. Ось, то ми можемо тепер... Ой. Що ти зробив? Да. Ми маємо підключити цей Javelin. До речі. Да, я ще забув вам сказати, що ми... Не треба в клас, поза класом. Ага. Якраз ти правильно все робив. Ну, тут, так, да, ви бачите, що ми можемо без класу оголошувати. Не можемо, а нам треба main метод без класу. Да. Ось, і я ще це вам не показав, але ми використовуємо тут Gradle DSL, Gradle Kotlin DSL, от. Для керування... Бачите, як вона класно видає, да. Працює? IDE дуже її підтримує. Ось, це ребята, які нас рев'юїли, сказали, ну раз у вас доповідь по Котліну, то використовуєте замість там Мейвена чи замість Грейдла Gradle Kotlin DSL. Ось, ну і ми його... Я виділа як Gradle Kotlin DSL, так і цих людей. Та ладно, не треба, так. Ми їх любимо. Ну так, ми жартуємо. Так, ми жартуємо. То вони ще нас не запросять більше. Так, наступного разу. От, і що ми будемо робити? Ми зараз створимо наш Twitter Wall. Чому воно мені його не пропонує? Можеш вирівняти, ну бісить. Перфекціоніст. Ой. Це ще перемикання. А що ти хочеш зробити? Я хочу, щоб воно мені запропонувало його що? Escape.
Що да. ти зробив взагалі? Ну, ми хочемо створити Twitter Wall. Ну, створюй. Ні, клас викликати. Та не треба нам зміну створювати поки що. Нам треба Twitter Wall. Ну, ось, у нас є Twitter Wall. Ну, давай створювати його. Проходимо сюди. Давай, да. Копі-пейст нас завжди спасає. Ну, бачите, насправді працювати видаєшся з Kotlin все не так класно, як працювати з Java. Бо коли ти працюєш на Java, то останні роки мого девелопменту це просто було натискання Ctrl Space Ctrl Enter, Ctrl Space Ctrl Enter. В Kotlin не так. В Kotlin краще, ніж зі скалою, але все ж таки не так класно, як з Java. Ось. Ну, вони її підтюнюють, але... Вони її підтюнюють, просто, знаєш, коли вона на Java вже стільки років під неї щось писали, а ну, Kotlin тільки почався. Звичайно, думаю, що в перспективі для Kotlin навіть буде краще. Краще, ніж для Java. Але поки що Java вони ще не переплюнули. От, ну давайте... Це вже реальні хештеги, це вже ми підключили бойовий твіттер, підключаємо. Тому давайте, на які хештеги ми будемо реагувати. І давайте, що ми будемо? Morning at Lohika. Подивіться, що я його правильно написав. Morning. Не, знову неправильно. В тестах хто таке? Так, в тестах хто таке. От. Ну і тепер ми маємо це вивести, використовуючи цей наш зручний веб-сервер. От. Тобто, простіше було б написати app. Простіше написати. І тепер, що ми робимо? Ми хочемо повернути наші з Twitter Wall'а values, tweets у вигляді JSON. Ну і все. Пас, кажи, що да, пас це буде Twitter Wall. Тобто, коли вам треба якийсь кол, ви кажете get чи post там з параметрами і що повертати. От, ну і тепер ми можемо перевірити, що це працює. Бачите, побігли тут дебаг режими, підключення до Твіттера. І тепер ми можемо це перевірити на localhost. Воно має запуститись на 7000. Ось це наш Hello World. І тепер тут має, ну, вже можете насправді твітити. О, ось хтось вже затвітив. Так, illegal real-time empty. Можна зазумити? І що ти зробив? Це зазум, зазум. Ага. Це в нас підкололи. Як тут зумити? Ось. А це реальний прикол, ми реально перелякались. Це все ти? Я перевіряю. О, бачите, о, пішли ще. Вот. Так що, тобто, це в наш MVP наш працює. Ось, ви поки можете твітити, перевіряти, чи дійсно він буде відсікати більш старі твіти. А ми підемо далі, і ми останній крок, що ми хочемо написати, це буде retweet action. Що для цього нам необхідно буде зробити? Ми додамо в наш Twitter Wall ще такий параметр, крім... Так, тест спочатку. Я скажу, що ми будемо додавати сюди action. У нас, розумієте, на TDD, а TDD від Андрія Родіонова, вони трохи action відрізняються. Ну, тут насправді це не по TDD ми не зробимо, тому що це action, який ми передаємо в onStatus. Ось, і ми все одно його не перевіримо, що він туди передався. Ось, тому ми цей action має імплементити консюмера. Ми його робимо... Ти написав, двокрапка. Да. Він має імплементити консюмера, але консюмера не того, який в Java, а який Twitter for G. Як зручно, так? Да. Ось, і приймати статус, так. Да. Тепер мені ще треба цікаво, що в правильного... Твіттері чомусь не твіт називається, а статус. Так. Да. І дефолтне значення, щоб воно нам не сварилось, да, буде пуста лямбда.
Але постулянту ми не можемо вказати саме тому, що це... Код на Котліні. Да, код на Котліні. Тому ми маємо вказати тип consumer. Ось, і тепер в нас буде за, ну, як це, без екшена поки. Ну, давай, код. Ось тут треба викликати екшен. Да, і ось тут ми маємо ще потім цей екшен, викликати для цього accept і передаємо туди it. От. Ну і тепер давайте напишемо retweet action. Для цього ми в нашому Twitter волі створимо retweet. Retweet action. От. Яка в нас має імплементувати... Ага. Consumer with status. Да, я створив файл. Насправді треба було створити... Там, до речі, коли ми створюємо Kotlin файл, то можна вибрати. Ми хочемо просто файл, ми хочемо клас, інтерфейс, там, ену. Да. Ось. І він має імплементувати нашого консюмера, який буде параметризований... Статусом. Статусом. Так, тепер треба правильний ще статус вибрати. От. І заімплементити метод accept. От. Ну і ось на це вже ми можемо писати тест. Речі, бачите, цікаво, що автоматично вона поставила знак питання з Java. Так. Да. От. Тобто воно розумне. Так. Але ми забили на це і забрали знак питання. Да. Тут ми теж будемо використовувати наш фанспек. От. І на що в нас буде тест направлений? Тест буде направлений на те, що ми для того, щоб на Твіттері, де презентаха була, не ця. Ось ця презентаха. Для того, щоб на Твіттері викликати ретвіт, ми маємо використовувати вже не Twitter стрім, а використовувати Twitter. Як зручно. Так, да, як зручно. І на ньому, на Твіттері, викликати метод RetweetStatus, передавши туди ID твіта. От. Тому ми зараз будемо ще мокати сам Твіттер. Як звучить, замокати. Да. От. І в чому буде в нас ідея? В нас буде ідея, що ми будемо ретвіт. Буде в нас викликатись... Ретвіт. Щось моя клавіатура тебе не любить. Да, не любить. Буде викликатися ретвіт. Як це будемо робити? Це ми будемо робити через ретвіт action. От. Ми сюди будемо передавати Twitter. Val Twitter. Тип в нього буде Twitter, як не дивно. Twitter. Ми його теж будемо мокати. Так, мокаємо. З правильного пакету імпортували. Ось, передаємо Twitter сюди, щоб він нам створив все правильно. От. І так. Імплемент, це імплементив, створив. Ось, і тепер, що ми на цьому retweet action? На retweet action ми маємо викликати... На retweet action ми маємо викликати accept, який буде викликатися всередині onStatus. Ось, і якому буде передаватись статус, з якого ми вже можемо отримати, з нього ми отримували текст твіта, і тепер ми з нього можемо отримати айдішку твіта, який нам ретвітити. Ось, але статус, ми теж його не хочемо створювати, тому нам доведеться його теж мокати. Як класно писати по TDD, да? Да, класно писати. Тут скоро без код напишеш. Ну, це тобі просто щастить. Так, я статус... Тепер правильно. Я б сказала, дурням щастить, але я не. Дурням. Окей, я тобі це пригадаю сьогодні. В потязі. Так. А ми завтра їдемо.
Ось, і сюди передали статус. І тепер, що ми маємо викликати, я сподіваюся, це вже останній рядочок, який я пишу. Verify, що на цьому нашому retweet action викличеться метод retweet. На Твіттері. На Твіттері. У нас викличеться метод retweet. Retweet status. От. В якій мені не цікаво щось перевіряти, тому я напишу any. От. Any. Ой, що я зробив? Імпортуй мені. Імпорт. Так, any. От, сподіваюсь, це він не пройде. Ну, якби логічно, в нас нічого нема. І ти попрацюєш трохи. Ура! Ну, ладно, тепер для мене є робота. Тест не проходить. Ой, скільки ти багато всього написав. Да, тепер це читати треба ще. Ладно, ну що ми робимо? Ми просто... У нас є метод accept, є Twitter. Я думаю, можна зробити так. Ну, ти знаєш, що ж, як по-verify. Що по-verify? Це, що написано в цьому, в verify, ти саме ти і пишеш. Ну, так, я знаю. А, Twitter. Що? Вау. До речі, ви помітили, що от у нас тут аргумент в конструкторі, він сіренький, і ось тут його не видно. Да, оце мене трохи, здається, нелогічним в Kotlin, я можу логічним. Ну, бісить після скали, тому що якщо в скалі ти не вкажеш вал чи вал, то в тебе за замовченням буде вал. А якщо ти в Kotlin не вкажеш вар чи вал, то він скаже, ну тоді це просто параметр в конструкторі. І пофіг, що ти там хочеш. І ти, це не буде property. А якщо це не буде property, то ви не маєте до неї доступу ніде в класі. Тільки в блоці init. Так. Да. Ну і викликати метод тепер. Ну, а тепер мені Twitter доступний, і я викликаю retweet. Статус. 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 А, де в нас? А чого де? Ну, тому що вона так згенерувала. Ну, давай хоча б з те. Це ж статуса не... І тепер ми можемо до ID-шки напряму доступитись. Да. Бачите, в Java там get ID був би, а в Kotlin у нас просто ID property. Бо Kotlin розуміє Java-шні getter-resetter і перетворює їх в property. Але все одно чомусь accept не подобається. Return type status, which not whatever. Та ладно. Він хоче, щоб я так зробила. Так він нічого ж не повертає, тому... Ну, так. Да. Оскільки він нічого не повертає, то він не зрозумів, що я хочу. І запускай тест. Так. Да. Сюди, правильно? Так. Да. І якщо нам пощастить, він не пройде. Я хочу, щоб ти далі код пописала. Ну, тоді ти мені тест пиши. Так. Да. Ще нам добудемо, дивіться, насправді ми не всі хочемо твіти ретвітити. Да. Ми не хочемо ретвітити твіти, які вже є ретвітами. Да, тому що це перетворить безкінечний цикл, тому що ми почнемо самих себе ретвітити. Ми хочемо лише ретвітити ті, які новенькі в нас твіти. Тому ми маємо перевірити, чи цей твіт, який нам прийшов, він вже RT, retweeted, чи його щойно хтось відправив. Ось. Тому ми пишемо для цього тест, який би перевіряв. А потім напишемо функціональність, що якщо в нас твіт є вже цей ретвітом, то ми його не ретвітимо. Ось це можна з API дізнатися із ретвіт. Так, да. У нас у статуса є така property із retweet. І вона поверне true, якщо це був... Був retweet. Так. Да. Якщо це вже був retweet. Да. Ну, ми замокали.
Ось. І тепер ми маємо перевірити, що в цьому випадку в нас метод retweet status ніколи не викличеться. Never. Да. Ну, давай, перевір. Так, все? Все. Чекай, треба ж перевірити. Та я чекаю, я просто собі підсуваю. От, підсуваю Клаву. Окей. Ну, робимо те, що в нас було написано. If status st is retweet, ось, то тоді ми нічого не робимо. І в нас тут ще будуть... Вирівняй, будь ласка, вирівняй. Вирівняє. Зараз воно само все вирівняє. О, бачиш, вирівнялось. От. Ну і де нас... Ой. А, да, до речі, я тут забув вам ще показати таку штуку, коли ми додавали в bounded buffer багато всього. Тут IDE пропонує використати нам таку штуку, як vis. Ну, або let, або apply. Це ті методи, які я вам показувала, але які ми так швиденько проскролили. Да. Ось, повертаємось до нашого retweet action і перевіряємо, чи він зараз проходить тести. Зараз зламався перший тест. Чому він має зламатися? Все не зламався. От. Тепер, це ми не будемо ретвітити. Також ми не хочемо ретвітити погані твіти. Якщо хтось про нас щось погане пише, то ми про це не хочемо, якби, це ретвітити. Тому ми що будемо робити? Ми будемо передавати сюди перелік stop-words. От. І якщо в нас це слово, твіт містить в нас якийсь з цих стоп-вордів, то тоді ми його не будемо ретвітити. Ну, давайте для прикладу просто поки що ugly. Я вчора от. Інше слово писала. Да. Ну, то було вчора. За замовченням це в нас буде... Це в нас буде... Він буде в нас порожній. Тобто це буде в нас empty list. А чому саме stop words? Чому ти вибрав саме таку комбінацію? Ну, вона в мене деякі асоціації навіває. Так. І тут я маю вказати, що це... я не хочу тут вказати, я хочу вказати, що це буде string. Да, до речі, ви помітили, що ви або вказуєте тип, або вказуєте generic. Але хоч десь ви маєте вказати. Да. Так, а чому empty list type? Тому що тут обов'язково, тому що це property. Ха-ха. Попався. Да, попався. От, і тому мені доведеться... І вал поставити. Да. Вал, тому що ми його будемо використовувати далі. І тут ми маємо вказати, що це в нас буде list. Тобто в конструкторі треба обов'язково вказувати type notation, і неважливо... Чи зрозуміє, чи може ідея його вичислити, чи ні. Вона завжди цього потребує. От. Ну, і якщо ми зараз перезапустимо тести, то вони нас мають не пройти. Тобто, якщо... А, єдине, що... Да. Чому поганий копі-пейст? Ось, я забув тут поставити, що в нас false. Що цей твіт ми маємо ретвітити. Так, да, і по факту тест пройшов, да. Але не пройти. Да. Тому, якщо ви все-таки копі-пейст, то будьте уважні. Робіть смарт-копі-пейст. Так, да, смарт-копі-пейст. Ну, давай. Bad words, так. Да. Ой, не так. Ну що, давайте імплементити. Віннадий, чого ти мені завжди найскладніша задача? Та я до цього багато писав, попиши і ти. Ти зараз продемонструєш, як... Або свою некомпетентність. Тобто, що нам необхідно зробити? Якщо це не retweet end, тобто тут є, ви можете джайвські використовувати енди, але мені вони завжди не подобались, тому я хочу писати ось так. Ти хочеш, а ти не спитав, що я хочу? Ну, мені так приємніше.
Тому давай так. Взагалі, це моя черга код писати. Ну, я людям розказую, що там ще end є. Ну, так міг би просто розказати, а не мій код лізти. Все. От. Так, зараз я вам продемонструю, як можна тут гарно написати. Ін. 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 Точно. Ін. От. Бачите, тут дуже така красива конструкція, що ми можемо сказати... Можете таке на Java? Да. Навіть з вашими стрімами. Тобто, що означає метод нам? Він скаже, що для жодного з елементів з цього ліста має не виконуватися ця лямбда. Це як предикат, тільки в іншу сторону. В іншу сторону. Окей. Я не зрозумів, що це таке, але звучить круто. Я краще помовчу. Я просто втомилась. Давайте перевіримо, що все працює. І якщо все працює, то ми можемо підключити цей екшен уже до бойового нашого твіттера. І перевіримо, чи він буде з бедворцями. Ой-ой-ой. Ретвіти. The text must not be now, ха. То ми... Що? Да. А як це? Там був би null pointer. Там був би null pointer exception, да. Да, насправді, в чому проблема? Андрій не замокав. А навіщо мені мокать, якщо в мене тести так падає? Андрій не вміє писати тести, він мене підставив. Ладно. Треба заретурнити якийсь твіт. Який би містив ugly word. Що в нас ugly? Да. Давай, very ugly talk. Ugly Андрій. Ну, май совість. Пощастить, він пройде. Ура! Ну, от, ми ура. Вже закінчили писати. Да, ми вже майже закінчили писати, і тепер нам лишилось ось сюди. В продакшн. Да, викатіть код в продакшн. От. Що нам необхідно зробити? Ми тепер для нашого екшена маємо підключити наш ретвіт. Екшен. Ретвіт екшен. В конструктор якого ми маємо передати... Давайте я його окремо. Це якийсь код по-дібільному написаний. Ну, ми ж не використовуємо Spring, щоб воно все само збиралося. Ось, ми маємо передати сюди з Twitter, Twitter Factory, Instance. Instance Twitter Factory. І далі ми що маємо тепер передати? Тепер ви розумієте, чим я кажу, не використовуйте Twitter for J. Да. І далі, що ми маємо передати? Ми маємо передати набір stop words. Ну, які в нас будуть stop words? Єгор. Що, ти прям так Єгора не любиш? Чого? Я його дуже люблю, але хай його не буде в нас в твітах. Єгор 256. О, бачиш, що там? Знаєш. Ну, я його читаю, його поціновувач. От, що? Навіть книжку читав. Да, no soup. Я хотіла пропонити з ним говорити після. Що ще пишуть? Boring. Ну, давайте пропонуйте якісь стоп-ворди. Ладно, вистачить нам стоп-вордів. От. І тепер нам треба... де тут воно зупиняється в тебе? О, ух ти. Скільки багато не твітили. Давайте перевіримо, що те, що ви не твітили, їх всього лише 5, а не весь наш скрін. Ну, припустимо 5. От. І тепер давайте запустимо цю бойову версію. І зараз нам необхідно зайти на аккаунт. На аккаунт. Ми попередньо зробили тестовий аккаунт, да. Який буде все ретвітити. Тільки я його маю згадати, як він називається, бо я його робив зараз. Наші, зайди на свій аккаунт. Київ. Просто... Мабуть, він так називається. Зараз я вам скажу, як він називається. А ви просто напишіть да, ви поки... якийсь тест, і вам скаже, хто вас ретвітив. Да, да, да. І ви нам скажете, як... скажете, як Андрій його назвав. Да. А то я створив аккаунт для нашої Kotlin User Group і вже забув як, не кажучи вже про пароль до нього. О, він ось називається... Я його вже й сама знайшла. О. Ось. А ви можете бачити.
Що це за бред? Єгор пішов з великої букви. Ну, це недолік тестування. Ось, а ми можемо швиденько пофіксити, щоб в нас ці слова були з регістром? Я думаю, це можна пофіксити. Я навіть знаю, як. Ну, давай, можемо. Давай. Це вже ми не... Хотфікс на продакшені. Так, хотфікс на продакшені. Що нам необхідно зробити? Ну, давайте все або давайте ми все сконвертим to small letters, да? Ну, давай. Ні, це не ті. Ти і текст там, маєш там сконвертити. Та все маєш сконвертити. Все? Все, ну, має. Давайте. Чи в нас топорт? А, у нас топорти вже і так lowercase? Да, да, да. Ну, давай. To lowercase. Бачите, тут у текста є прям to lowercase. От. Да. Ну і все. Таке має не пройти. Ти не пройдеш. Да. І тепер, якщо ми це перезапустимо, ну, можете хтось ще спробувати. Насправді, якщо ви самі потім захочете написати якогось такого бота, який буде щось робити з Твіттером, вам треба зареєструвати свій аплікейшн і отримати креденшали. Тобто, якщо ви просто склонуєте наш проєкт, у вас нічого не запрацює, бо вам потрібні креденшали. Угу. А ми їх, звичайно, не розшаримо. І треба свої. Як Київ. Ось такий в нас. О. Ось. Ну, можете починати нас вже фоловить. А, так ти ж неправильно написав. Та неправильно. Ти не знаєш, як Єгор пишеться. Так. Ну, на цьому... Наше таке маленьке демо підійшло до кінця. От, дякуємо вам за те, що ви на це дивились.